На показові виступи люди приходять із собаками, яких спеціально дресирують в клубі собаківництва. Собака сама виконує ті функції, які дає команду хазяїн. От команда рядом, бачите, як підв'язується, команда рядом. На акції «Вільні люди» виступає дворова собака Джесіка зі своєю господинею Іриною. Жінка розповідає, планувала собі чистокровну породисту собаку, поки не зустріла Джесіку. Просто в один прекрасний вечір до мене вчепилась моя дворняшка. Вже в такому розмірі і з такою головою, як вона вже зараз є. Я пішла з Джеською, мені клуб зразу запропонував, приходь до нас на заняття. Я кажу, так вона ж дворняшка, куди ж я ж поміж остальних собак. Вони кажуть, її ніхто не відміняє то, що вона собака. І я почала ходити на заняття. Так, крок за кроком, собаку навчали, додавали їй впевненості, аж поки Джесіка не стала виступати на публіці. Власник спаніеля Володимир розповідає, будь-яку собаку, яку людина хоче завести в місті, в квартирі, потрібно дресирувати. Для того, щоб вона вміла поводити себе з людьми, щоб вона могла себе стримувати, свої інстинкти, да, щоб вона могла і вас захистити, і щоб вона вас могла не підвести, коли ви йдете по вулиці, щоб собака не кидалась на кого попало. На акції собаки демонструють і вміння з пошуку людей, і з захисту, і з затримання. Восьмирічний Курт, німецька вівчарка, показує свої вміння на фігурантові, спеціально навченій на напад собак людині. Нападіння! Отлично! Власник собаки Олександр розповідає, Курт свої здібності до тренувань став проявляти з дитинства. Тоді його почали навчати базових команд. Тоді вже кінолог сказав, що давай попробуємо спецкурс. Тобто пошукову пробували, по сліду ходили, людей шукали, затримання робили, пошук на автомобілях, пошук на природі. Німецька вівчарка 2-3 рази на тиждень займається з кінологами, аби потім виступати на публіці. На показові виступи поступово сходяться люди, що гуляють по парку Шевченка з дітьми. Для збору коштів на допомогу Збройним силам України організатори поставили скриньку. Юлія прийшла на акцію з дочкою Мартою. Каже, спеціально для підтримки української армії. Дуже сподобались собачки, всі молодці, дуже гарно відтреновані. Видно, що власники і тренер стараються для того, щоб їх навчити. Коли я виросту, тоді я візьму собі найгарнішу собачку. А яку ти саме хочеш? Хочу велику. А чому велику? Бо того, що її можна гладити і з поводком великим водити. Співорганізаторка акції, керівниця клубу собаківництва Товариства сприяння обороні України Тетяна Щепінська говорить, до виступів планували залучити до 10 спеціально навчених собак. Разом з нами проводять один і той же самий час 4 області, значить наша Хмельницька, Львівська, Черновицька, Івано-Франківська. На зібрані кошти, каже Тетяна Щепінська, придбають необхідне обладнання для української армії або ж перерахують на благодійний фонд. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.